Друзі, всім привіт! З вами знову Олег, канал «Поисках трофеїв». Їдемо сьогодні на Дикі озера, знову на Щуку. Уже настала осінь, трохи похолодало. Хочемо провірити, чи буде жор. Бо минулий раз ми їздили ще літом, це було десь скільки? Пару неділь, десь 2-3 неділі тому. Може, так? Навіть місяцьок назад вже. А то і місяцьок, так. Да. То вона вже активна була, але ще так собі, як кажуть, 50-50, 50 на 50. Ось, тому сьогодні вже, друзі, у нас осінь, не буду казати, яке число. Ось, але вже похолодало. Сьогодні така трішечки вітряна погодка. Вечори вже... Не сказав би, що дуже холодно сьогодні, сонце. Ні, я маю на увазі вечором. Уже плюс 15, плюс 13. Да, вночі вже всі 12. Да, тому вже вода, звісно, остиває. Ось, тому хочемо перевірити, як сьогодні буде, яка сьогодні в неї буде активність. По календарям і за бобоном вроді все як ок. Ось. Тому будемо пробувати. Друзі, знову все з бандою операторів. Банда Дізель. Ага. Максвелл, Макс Тур, що там ще? Там цілий список. Хватає. Ну, короче, он же ж Вася, он же ж Гога, он же ж все, да. І Мега. Да. Тому, друзі, побачимо. Якщо все буде гуд, якщо буде сьогодні клювати непогано щука, будуть якісь трофеї дракони, то, звісно, буде відосик. А як не щука, так водорослі будуть клювати. Да. Ну, борода буде онумак, як завжди клювати. Борода на місці. Борода, да. Водорослі, все буде клювати. Це... То будемо, значить, просто знімати Макса і заливати це в Ютуб. На каналі. Коротше, щось побачите. Да. Щось буде по-любому. Щось буде, так. Да. Якщо не риба, то друга риба. Тому так, друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коменти. По можливості будемо вам відповідати. Да, так. Поставити. Сьогодні може буде конкурс, якщо поймаємо дракона, то за якусь невелику винагороду будете вгадувати, скільки кіло. Так чи ні? Або можна комусь, да, якогось щуку судака відправити новий почтою. Да, ну або грошей. То кому що більше цікаво. Так. Погодка, друзі, сьогодні така трохи вітряна, але сонячна і тепла. Плюс 23-24 на день. Ось. Тому так. На Резинці, друзі, на Диких озерах буде сьогодні двіж малінка. Да? Двіж малінка. Да. Все, друзі, далі все буде попереду. Наступне відео вже місце дислокації, або під'їзд до нього, або вже на воді. Що тут? Опять дві ж малинка. Друзі, дві ж малинка. Їдемо на місце дислокації. Ну, без відосиків ви ж розумієте, що ми не можемо. Тому дивіться, щоб було цікаво. Туши контейнер. Так, друзі, вже на місці дислокації, да? Диви, як круто все. Все, братан, давай, пока. Все. Я почалив. Погнав, Макс. Сам уже рибачить, уже взагалі охренів повністю. Да, судаки, скоро дракони. Мені взагалі на рибалці не буде що робити. Та воно тобі треба, розслабся. Треба вже цим.
молодым, чи не дуже. Там глубже вже трохи. Передавати эту естафету. Да? Ну давай. Я не проти. О, друзі. Перша покльовочка. Блін, який же це кайф, друзі. Щука на дикому озері. О, така ще й непогана, друзі, для ультралайта. Дивіться, а? А ну, свічку будеш робити? О, вона ще якась, чуєш, ранена. Ой, красота. Ти бачив, на відео свічку зробила? Свічу. Це була неберущася, так? Да? Так, да, це неберуща рибка, я такі відпускаю. Ху-ху-ху, клас, а? Паца. Я ж казав, що щука вже активна. Так, друзі, кіпоклювочка. Ну, що творить щучка? Малесенька, блін, ну. Дурнесенька, як кажуть. Ну, давай, свічу на відео. А, не хочеш? Ой, треба тебе відцепляти, бо... Блін, ти мені хочеш лодку пробити, а ти, блін... Ой-ой-ой-ой-ой. Черезо вирву, блін. Давай, йди сюди, зараз будемо тебе. Ого, бачиш, де поводок? А що би була на цій, на листі, вже би... А, скажи, я скажу. Блін, ще й такий заглот глибокий, ну... Нафіг ти таке ділаєш? А? Пасатіж. Та все ж брав. Дивись, на коробку не наступи. Бот, мандулю. Ти ж поняв, що таке мандулю? Ти що із каструї? Це іспорчений настрій і... Можна мені це не об'яснити. Погане самопочуття. Самопочуття, так, да, тільки хотів сказати. Так. Самодрочуття. А все кажеться, тупо не на неї за чого. Блін, що ж ти так? А там плавала така взагалі малюсенька, тупо де? Мальок. Де? Як ми тільки виплили, ото в кущах. А. Тупо була щучка мальок такий, блін, щучка, ні, щоб рости, ти оце попадаєшся. Ну так а що ж вона? На наші. Дурненька, маленька. Лисий, дочка. Давай. Топай. О? О? Пошла, родна. О, друзі. Покльовочка. Ого, друзі, це щось хороше взяло. Ану, візьми подсакуємо. Не... О, диви, диви, не дається. Ого. Ого, диви, диви, яка, а? Хороша щука. Ох ти, йоханий бабай, а. Ого. От це кайф, друзі. Оце так кайф. А ну, вилазь давай, макінтуша. О, усе вона. Усе вона. Ой, хороша. О, ох, що творить, а? Диви, не дається. О, оце... Задоволення. О, іди сюди. О, поймав чи ні? Та ні, що вона... ти за грозарі отакі ягро? Поймати рибу не можеш, а? Да, візьми поймай. Друзі, оце дракон. Ой, хороша. А? Максвелл. А, друзі. Хороша. Ща покажу. Значить, не будуть котлети, так? Да? Угу. А дай тебе за жабру візьму, щоб... О, друзі. О, хороший заглотик.
А? Есть всякие крокодилы. Чай с шеи. Ух, друзі, клас. Так, зараз, чи що? Зараз буде операція І, друзі, тому що глибокий заглот. Ох, друзі, знову клювака і знову щось таке важке, друзі, йде. О, важке. Ваш макінтур злякався. Я обісрався. О, бачите? Бачите, що робить? Це ж не беруще. Тихо-тихо. Дай сюди. Іди сюди, кроха. Кроха, іди покажу тебе. Оце дме зараз якраз. Отака, дивиться, вже така побільша минулих невеличких, да? Дивись, така. Ну да. Щукарочка, да. Да. Так, сама нелюбима процедура – це освобождати тройники від… Тихо, мала. Трохи поранила свою зябру, але ми зараз акуратненько. Акуратненько освободимо її. Опс. Дуже акуратно, друзі, дуже. Так, так, а ну зубки. Опс. Цілі зубки. Все добре, давай, біжи. Біжи по дракона нам, а? Давай. Що там у нас? Ціле все? Ціле трохи. Ну. Давай. Ну, нет, щось там в брюсі сидить. Давай, давай. Опс, пішла. Буде жити, друзі, хуха. Ну, щось таке, пузик повний. Ні, якась рибина, якась їжа. На що ми там писали? Що? Та хай його знає, що вони там гади палять. Ох, друзі, єсть! Ох ти, блін! Оце, друзі, ухватило. Давай. Ні, не треба, я так і їсть. Ну це ще більше, ніж минуло, поняв? Клас. Ні, да я ж рибу не беру, зачем. Тільки можу трофею взяти, там, трьошечку. Ох, друзі, оце увалило. Ой-ой-ой, так, якщо б ти оцепилась, було б дуже класно. Ну, да, тут не, бачите, не друзі? Не толку ніякого. Да. Ні, ну, бачиш. Ні, толку. Куди стоять? Ну, бач, хапає так, що не... Себе, якраз ти так хорошо. Блін. Так. Опс. Ну, вообще класно, по красоті сипив. Чуєш, даже не вкольнув її. Давай, малышка. Ой, як же ж вона класно пішла, блін. Круто, друзі. Просто кайф. Сьогодні я не рибалочка. Ох, друзі, ох, клюнув хороший окуньок. О, кайф. Ах, диви, який красавчик. Дивіться, друзі, який красавчик. Який він красивий, блін. Офігеть. Ти влюбився? Учись, Максвелл Тур. Ловити таких красопетів. Ох, друзі, от такі ося. Дивіться, який шикарний окушок, а?
Клас. Да? Лебігович. Кажи. Що казати? Тут нема що казати, все чітко. Да. Забірович чи Пускович? Да, це окуня, це дуже добра рибка. О, друзі. Ого. Ого, якийсь там дракон клюнув. Давай, іди сюди. Ну вже зробила. Ого, диви, диви. О, ти бачив, що творить? Які виражу. Ага. Треба тобі це? Ні, не треба. А, ну, де ти там, подружання, давай. Давай, давай, ще, ще, давай. Тоже не беру ще, да, маленький? Ні, да. Це ж головний же ж процес. Чого ти придовбався за цих беручок? Тобі я би... О, диви, диви, ах, красиво. Ах, красота. Ах, красота, да. Вона її теж підсніму на відео. А ну, подожди, малая, давай, зараз я включу відео, ти ще так зробиш. Де ти? Любушка, ти де? Та ти задовбався своїм відео. Бур'ян не зайшло. Давай, давай. Ну, почти. Ти задобався своїм відео. Це я тобі можу так само сказати. Задобав ти со своїм відео. Так, коротше, друзі, не будемо мучити рибку. О, бачу, чуть не зробила ще. Ти думаєш, вона б могла б це? Могла, почуй. Вона що? Якось так зацепилася, не дуже упевнено, так? Да? Ага. Блін, ну не іначе якісь як дірочки такі, так? Да? Ну, ви бачиш такі? Так, інтересно. Що у нас тут? Інтересно. Заглот. Заглотик. Да? Угу. Опа. Яка пощечина. Да, трохи, трохи поранилась. Жить буде? О, це вже питання. Думаю, буде, чи не буде. Ну, трохи, а ні, вона там. Трохи. А-а-а! Ну, нафіга ти мене колиш, а? І сама травміруєшся. Та да, тільки що так вальнула мене зубом, що. Що? Тиша, ти хочеш? Ти тягнеш їх з кущів, да? Та ні, що з кущів. Так, що ти? Так швиряєш, аж максимально в камиші. А, бля, хава. В топі рибачив. Що? Що-то я поки не сильно в топі рибачив зробив. Надо опит. Та блін, що ж ти? Рамишся, а? Щука. Та походу, а на собі воно вже всі ці, блін, жалко. Коротше, друзі, ми її забираємо, бо вона вже не вижила. Вона собі дуже сильно покоцяла. Погано, погано. Да, дуже сильно покоцяла. Воно наже одорваний ось кусочок, якщо видно. То все, одорвалось. Порізала собі цю? Так, да і порізала, і це прийдеться забрати, да. Жалко, але ну нічого не зробиш, таке буває. Друзі, а, ніхрена собі, оце так увалило. Блін, Макс, задумав там, коротше, такі торпеда, що пипець. Підводна лодка? Ага. А воно не дуже, так. Да. Ну реально, вона так на ходу вальнула, що я аж, блін, злякався. Ну. Ти не сцей, ладно, малой. Да. Це буде хорошо. Так, надіюсь, ти хоч взяла нормально, щоб тебе відпустити. Да, нам не надо. Нам не надо. Такі. Пацієнти. Нам не надо. Блін, і всі в жабри. Що ж ви так? Ну, правда, за... Ой, аккуратненько, чуть-чуть царапнулась. Смок? Ну.
Ну нормально. Лабры не заживали, да, наверное? Заживали. О, пошел. А, класс, друзья. Так, сыки там у нас час. Сколько час? 16.20. 16.20 ще тільки? 4.20. Да. О, друзі, ще куча часу. Ще трохи порибали мої. Ще може Макс щось поймає. Так. Да. А ти пишеш, так? Да? Так. Да. Моргає? Бачу, бачу. Бо Макс сьогодні, у нас сьогодні з ним парі. Парі по... матч. Так. Да. Парі, по поводу дурачкам вези чи не вези. І чи він дурачок, чи ні. Так я йому кажу, якщо ти сьогодні нічого не поймаєш, то я свої слова беру назад. Значить, так, він спеціально нічого і не ловить. Так він спеціально або нічого не ловить, або дійсно не дурачок, блін. Бо він у нас в цьому плані ще новенький. Тому ми провіряємо цю теорію. Провіряємо, так. Да. Забубони ці риболовні. Наскільки так. Вона робить. Наскільки, так. Да. Робить. Ну, там буде далі видно. Сюда. О, все, Макс. Есть, тепер есть. Ми, это, як тепер воно кажуть, ти... все, розвіяли ми міфи. Що, дурачкам везе? Да, блін, виходить, бачиш, блін. Значить, ти дурачок. Ну, не в обіду, звісно. Що я взиваю. Не в обіду, звісно, ну поймав. Ну, наконец-то, за цілий день одна риба. Все одно тебе можна вважати... Ну, ні, да ну як сказати. Доставай. Да що за зарази ці мухи, це ж такі козли. Тварські так. Мухи. Тварські нічого мухи, нічого. Не те слово. Це коли... Ухватила, щоб ти розумів, отут от, вже на посліду. Гналася за мною, видать, да? Гналася, ну, по-любасу. За приман. За приман. Що, не її вилічимо? Да, вона да, не послаблю, на жабрах. Послаблю трохи. А що ти з поводком зробив, блін? Ти і Шаченка Юрійович. З яким поводком? Ну, а що з ним не так? Блін, чуть нафіг на. А що з ним не так? Ти ж бачиш, ти свинячим хвостом зробився на свою. Що ти? Хоч мене ладно, не... сфотографувати. З таким риб? Да. Ось о, твоя законна риба поймана. Наконец-то, очень трудова, але все-таки ти добитчик, Макс. Так що погано, хто там про те, що би не думав, ти добитчик. Голодний не оставиш родину. Все, випускай. Опс. Чого вона так? Все, бо вона ще в шоці, вона ще в шоці. Після да, да, таких да. Ділов. Ну що, отримав задоволення? Добитчик ти наш. Трошки, да. Так хотілося ж і на дальняке поймати, з неї поігратися. Ну блін, тобі як мед да кілошкою. Да, тож. Наступну зловиш так. А що там кажеш? Фу. Друзі, ну ось питання на засипку. От ми тут з Максом устраюємо всякі забубонні теми. Там чи дурачок, чи не дурачок, чи везе, чи не везе, чи профі, чи не профі. Ну ви мені скажіть, як можна ось цей металевий поводок, як так можна рибалити, щоб його на узел зав'язалось? Ну я таке вперше бачу. Напишіть в коментарях. Хтось може, пальця, хтось може пальця хтось так, не відкидує. Не хтось всі, може так. Щось не відкидує, чи щось закидує, я не знаю, але я такого ще не бачу. Ну, якщо мастер, камера мастер, сфокусується, да? Друзі. Мастер свого діла, так? Да? Тому ви побачите, що тут пальця що... пальця покласти отак на цю штуку, щоб було видніше. Ось так, ось, друзі, бачите, оце на... Оце узел, зав'язалось на узел. Як так він ловить, ну, я не знаю, як ти так ловиш? Це майстер спорту так отак може. Це тільки майстера так можуть, напевно, це точно. І що, це так не годиться тепер? Ну, взагалі-то, я не знаю, ну, ось о, дивіться, який він... Що з ним произошло? Ну, красиво, буква Г. Ну, щось тут щось і Л, і Г, і А, і... Говніцо, коротше. Коротше, щось, да. Ну, лови. Може, тобі на таке більш пощастить. Ого, друзі. Треба допомога? Чи непонятно? Не знаю, зараз вона така в траву зайшла. Ти драконська чи ні? Ще подивлюсь, ні, не драконська.
Так, что-то сегодня у нас только один дракон. О, невеличка. Ну, клюнула, и те добре. Ой. Ты так не дергай. Ну, а то так дергаешь, значит, тебе поклевка. Я люблю водорослей. Ну, вот давай. Чтоб меньше зацепил. Бачиш, і вітра перестало вітритися. Красота. Так, ой, красота. По красоті від. Освободив я рибку. Біжи. Опс, погнала. Клас. Хочеться вірити в те, тихо. Що... Записую відео. Так, друзі, все гуд. О, друзі, оце так клюнув дракон. Наверное, уже це дракон точно. Бери пацак, Макс. Щось важке, дуже важко йде. Ого, друзі, оце бодається. Так, а ну, мені не надо. Коли дракони, мені не надо цієї. Що це? А. І судак, чи якась щука. Ні, я не знаю, ну чого вона така важка була, я поняття не маю. Ну, а от... А ого. Оці ось водорослі ти не очікуєш? Ні, так блін, вона дергалась. Диви, що з хвостом, бачиш воно? А що вони з хвостом? Ну, в мене. Вона вже відкусила мені хвостик. А, ну так, а що ти хочеш? Да. Ну така, звісно. Красива. Щука да. Дала таких емоцій, так, да. Ох, така. Ну, що ти без пістака, мабуть. Із маленьких, то така, одна із... таких крупненьких. Да? Зараз красиву фотку. Да і красива фотка, і красива риба. І опять заглот, друзі. Хвостик у капець. І заглот. Ладно, операція гид. І так, друзі, переходимо з місця на місце. Тому трішечки тролингу. Може щось ухвати якийсь дракончик. А також рибалка підходить до свого завершення. Вже час близько 6, а темніє вже рано, тому що вже осінь. Ось. Тому йдемо на один із таких теж заток. В правій стороні, там де ми ще й не обкидали, там більш затишно, бо сьогодні трохи такий вітер дує, навіть поривистий такий, місцями навіть дуже сильний, що з якорем стягує лодку. Ось. Йдемо ми, друзі, на електродвигуні. Ви собі не уявляєте, який це кайф. Тихо, удобно, теж задня скорість, теж регулюється по висоті, підвигається румпель. Ну, просто, друзі, ну, просто казка, а не апарат, як кажуть. Ось. Не треба це шморгати, заводить постійно, не димить, немає цього це рьову на всю водойму. Ось, тому, що можу сказати, ну, просто клас, просто клас. Так, оце ми вже підходимо до нашого місця тут. Все, дивіться, як гарно. Поки що тепло, тому дуже не хочеться упустити ці залікові дні перед тим, як не стануть холоди, а це і некомфортні погоди. Ось, тому так. Ловля сьогодні на силікон. В облери сьогодні не ставив, тому що дуже багато трави, трава ще не осіла, є деякі, друзі, не, ну, дискомфорти, ловлю на воблери. Ось, тому тільки силикошечка, тільки зверху крючечок, а місцями навіть офсет не ставити, бо зовсім все печально, як кажуть.
просто більше мудохаєшся. О, дивись, покльово прямо в прямому ефірі, ти прикинь. От це круто. Диви, диви, як б'є. Це опит, опит. Да. О, диви, що? Диви, диви. Драконська якась малышка. Малышка. Блін, це... Ох, зайшла за бур'яни. Куди? А ну сюди йди. Іди до папки. Його. Вона як крокодил. Іди до татка, да. Бач, трохи в траві. Ну це блатні, ребята. Наблатували рибу. Наблатували собі рибу з водорослями. Да. Опа. Така малышка клюва. Масюня така. Да, все, диви. Тройник аж в двох місцях. Точно не зійшла. Ось, друзі, якщо камера покаже, ось два крівка торчить. Не зійшла би 100%. Так. Зараз ми її оцепимо. Блін, вона ж ще зубаста. Кусається. Так, ану. Хорошо, що хоч не в жабрах. Бачиш, зараз мої відцепимо. Як кажуть, обережно. Все. Бач, яка буйно, буйно шустра риба. От такі, друзі, справи. Самі все бачили. Так що виїжджайте на природку, на рибалку. Поки що погодка дозволяє, друзі, то можна, як кажуть, себе побалувати. І отак, нас трішки знесло, друзі. Включив задню передачку. Бистренько відплив. Тобто навіть і якоритись не треба, так вам скажу. Занесло вас десь. Включили собі, виплили звідти. Ну і знову погнали, куди вам треба. Розвернулись. І зробили віщі. Ось все, бачите? Розворачуємось. Уходимо від трави бур'янівої. Показуємо вам красоти нашої цієї прекрасної місцевості. Да, Макінтур? Yes, of course. Красавчик. Тесла-мобіль на воді. Да. Красота. Тесла-мобіль, так. Все, туши контент. Нет, кое-кто голодный вечно. Итак, друзі. Вообще-то я просто спитал. Просто ничего не бывает, так что не тренды. Ты такий добрый решил это. Так, друзі. Накормить своего напарника. Напарник, как всегда, голодный, друзі. Ну, час зараз ровно 6 вечора. І турбопокльовочка не була в прямому ефірі. Так, що? Що у нас зараз, друзі, буде проїсходити? У нас зараз буде проїсходити, це трапізна. Це в нас буде обід у 6 вечора, друзі. А я все із-за того, що я, друзі, не їм ніколи. Я не люблю їсти. Максимум це півгоду. Півгода? Ось, тому із-за от таких от... На парнях, як кажуть, приходиться... Ти мене спитав, чи я взагалі хочу їсти? Так це тобі ніхто не дає, я буду просто їсти. Ага. Це він на камеру, друзі, вийожується. Він завжди так робить. А потім... А потім тільки як робиться функція занавіс, все. Він їсть водоросли. Він потім мене з'їсть. Тебе з'їсть? Так. Да. А ти що? Якийсь бутербродик у тебе, каже, є. Ну,
я ж про тебе переживав. Чи тобі є що їсти? Ти за мене не переживай. Ти за себе переживай, так? Ти за себе переживай, так. Да. А за мене що переживай? О, друзі. Сьогодні у нас, друзі, буде бутербродики і навіть вареники. Да? Сметану ти взяв до вареників. В смислі? Ну, вареники зі сметаною треба їсти. Ну, значить, ти не будеш їсти їх. А, так. Ну що? Буду їсти їх, друзі, я. Дивіться, які малесенькі. Це галька балована? Бомба. Це домашні. А, не пойде. Домашні розбалування. Його ніхто за язик не тянув, він їсти не хоче. Ти бачиш, що я зайнятий важним забросом. Помідорчики, друзі, теж домашні. Ну, бачиш, який крокодайл. Вареники він не їсть без сметани, і взагалі він їсти не хотів. Я їм просто сметану без вареників. На тобі. Да. Освіжись, брат. І коньяк він п'є без коньяка, друзі. Да, так, в принципі, взагалі класно. Так взагалі удобно. Да. Коньяк без коньяка, і хліб без хліба, угу. І масло без ковбаси. Хрен пойми що. Як же, друзі, класно, коли у тебе стільки бутербродів, а ніхто більш не хоче їх їсти. Ковбаска, друзі, з хлібом. Ну, бо ж гарячий був. Він не хотів. Є мікроволновка. Так я зараз рибу поймаю, поки ти там фігньою займаєшся. Так, да, дивись, поймаєш. У нас, я ж кажу, сьогодні з ним парі. Я йому сказав, якщо ти рибу сьогодні не зловиш, значить не дурак. Так я й не зловив. Де ти бачиш, я рибу зловив? Угу. Нема в тебе ж в цьому холодильнику, немає риби? Немає. Значить, нічого я не зловив. Ловив сьогодні тільки ти рибу. А я так ось фігнею страдав. Да. Ну все-таки, друзі, він одну поймав. Ну я, звісно, не вважаю це зараз. Ну. Статус не дурака, він підтвердив свій. Ну, а ще не вечір, ще рибалки десь. Я думаю, ще час будемо на воді по-любому. Чи є це Сережине пирожене? Дай понюхай, а? Смачне. Нюхай сам таки. Нюхаю щось друге, я тобі скажу так. А це треба їсти. Нічки дракони ловляться. Блін, класно. Де б я ще так поїв, да? На воді. Угу. На воді. Не може дома, не може людина дома повечеряти. Обично, друзі, на рибалці завжди хтось об'їдає, а це, ну, блін. Класно. Да, виключай вже камеру, я зараз тебе об'їв. На вопрос. В общем, так, друзі. Камеру я виключати не буду, поки я не доїм, бо якщо я її виключу, то прийдеться ділитися. А так він же ж сказав на камеру, а пацан сказав, пацан значить зробив. Ну я іменно так розумію. Ну я б і на камеру можу поїсти, в принципі, мені нема чого сняти. А може і на камеру не їсти. Так. Да. Ну, я думаю, тоді краще як лови, казав, лови риба. Чи хто там вообще пофіг. А хто це? Якийсь китайський чел? Ну так, да, якийсь китайський нормальний рядок. Mm. Знаючий чоловік. Штиряка, да? Ні, ну це не Макдональдс, звісно. Ну я Макдональдс не люблю. Це я Макдональдса не їв вже, щоб ти розумів. Як війна почалась, так і не їв ніякого ні бургера, ні кілька. Ну, бідна життя вона така. Так, понятно. Да. Бідна життя. Я просто не хотів. Да. Так що. Помні отцовську доброту. Так мені треба руки помити. Є мило? Да, щас. Да, ну, воду, можеш попісять на них. Дезінфекція. Дезінфекція?
Можу з тобою яблуком поділитися. Спасибо. Там щось он в воді булькає, там, наверное, этот... судакський щукарь плаває. О. Та я так витрилась об ноги. Благодарю. Може, не. Можем якось помідора нормально вальнути. Вот такого мощного. А сир даєш? Нема. Ну, не люблю все. Це не порядок. Можу з тобою поділитися яблуком. О, ти недобре. Це опять ти на либях трава. Ні. Білий на либах трава чи що? Не трава. А що? Біле плотненьке яблуко. Ну, поділишся потім. В общем, такі, друзі, справи. Зараз трохи перекусимо. І ще часик на воді, і поїдемо додому. Да. Ну, коротше, до темноти. Може, все ж таки повезе якогось гіганта поймати. Да? Балда. І так, друзі, все, тролимо, як кажуть, додому. Ну, точніше, на місце дислокації, на берег уже. Уже темніє, вже начало восьмої, сонечко вже сідає. Що хочу сказати по рибалці. Наші міфи з Максом, які ми сьогодні за бобонськими рибацькими вели діалог, вони здійснились. Тобто він не якийсь там, як кажуть, не случайність, не новічок і не дурачок. Тобто рибалкою в нього було все сьогодні, ну, я б сказав, все прикро, сумно. Все було сумно, так. Ось. Що я хочу сказати, я відловився сьогодні на ура. Таких, щоб конкретних драконів не було, але були такі більш-менш залікові рибки. Можу навіть сказати, що жор вже розпочався, друзі. Тому дикі озера вже рулять. По погоді що сьогодні? Було тепло-жарко, але був дуже поривистий, сильний вітер. Ось, тому приходилось з цим якось сьогодні боротися. Але нічого, ми побороли, ми половили, ми відпочили, ми отримали масу задоволення від цих теплих і ще літніх днів. Все класно, все супер. Ось, єдине, що зараз уже темніє, ну, рано. Ось, тому приходиться довго не затримуватись, тому що зараз почнеться атака москітів, комарів, а вони тут якісь дурні. Да, я б ще половив би щось, чесно говоря. Тому з таких місць, з такого, вже, я вам так скажу, не дуже хочеться і уходити, хочеться навіть тут жити. Ось, тому тут і безпечно, тут і чисте повітря, тобто тут нема ніяких вірусів, тут просто все супер, друзі. Ось, тому так, рибалка, друзі, супер, все було класно, все понравилось, виїжджайте на природу, ловіть рибу, щось показуйте, відпочивайте. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І все буде клас, все буде Україна, все буде, як і повинно бути. Ну, якось так. Оператор Максим, я теж думаю, що задоволений там. Не знаю, щось тільки мовчить, але я думаю, що все класно. Єдине, що йому з рибою трохи не пощастило, але це таке. Я коли починав рибалити, то я зовсім нічого не ловив. А Макс, як почав рибалити, він з перших днів щось ловив. Тому йому, як кажуть, повезло більше. Але, друзі, річ не в тому. Річ в тому, що риби тоді, коли я починав ловити, було набагато більше. Не було таких масових виловів, браконьєрів і людей на рибалки. Ну, тобто рибаків. Ось, тому, і то я ж кажу, і то я не зміг, ну, не міг нічого ловити, коли починав рибалку свою, починав цю рибацьку кар'єру, як кажуть. Ось, а йому, при тому, що зараз куча браконьєрів, риби немає, ну, тобто все з водою, зовсім все, як кажуть, прикро.
І він умудрився з перших рибалок навчитись кидати спінінг і ще й ще й піймати непогану рибу. Тому, друзі, у вас є всі шанси бути таким, як Максим. Да. Все, всім гарного дня і не хвоста, не чешуї. Да. І до зустрічі на воді.